Декілька днів тому я запостив у свій канал ось цю задачку зі збірника Мерзляка за 11 клас. І сьогодні ми її розберемо, тому що ця задача, мені здається, дуже красивою, і їй потрібно застосувати декілька неочевидних і хороших рішень для того, щоб з цією задачею впоратися. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас є показникове рівняння, і зазвичай ми такі рівняння розв'язуємо, як просто кажемо, що було б непогано, якби числа, які містять змінний степінь, мали також однакову основу. Основи, як бачите, не однакові, але дуже схожі. Питання, що з ними можна зробити? Ну, я пропоную спершу розкрити ось ці ось великі корені. І дехто з вас, можливо, пригадує, що схожі задачі є у збірниках, здається, 8 класу того ж Мерзляка. Якщо я правильно пам'ятаю, саме у 8 класі вивчаються формули скороченого множення, і у збірнику відповідного класу є задачі на кшталт ось такої, дається отакий от корінь, і кажуть, спростіть його, да? Приведіть до якогось більш адекватного цивілізованого вигляду. Таку задачу, що, до речі, люблять на англомовному Ютубі особливо. Там її презентують часто як олімпіадну задачу. Хоча, насправді, звісно, це перебільшення. І ніяка це не олімпіадна задача, а звичайнісінька, стандартна. Значить, як можна до цього підступитися? Спершу ми кажемо, що дивіться, у нас тут є корінь 6, і він розбивається на множники. Як корінь з 2 помножити на корінь з 3, правда? Спершу 6 – це 2 на 3, а потім розриваємо корінь. Окей, як нам це допоможе? А так, що дивіться, п'ятірка – це ж якраз сума 2 та 3. Значить, 5 це ми запишемо як 3, і ось тут в кінець я напишу плюс 2. І оцю двійку не забуваємо. Сюди, да? Значить, ось все. Цей вираз дорівнює ось цьому. Ну і далі, я вже думаю, більшість з вас догадалися, куди я дує вітер. Кажемо, що 3 – це корінь з 3 у квадраті. А 2 є коренем з 2 теж у квадраті. Ми пригадуємо формулу скороченого множення, що а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює а плюс b і в квадраті. Ну, відповідно, якщо тут стоїть мінус, то і ось тут буде мінус. Ми це застосовуємо до ось цього виразу і кажемо, що виявляється, він дорівнює кореню з 3 плюс кореню з 2 у квадраті. Дуже добре. Аналогічно можемо розкрити ось цей вираз, сказати, що значить, корінь з 5 мінус 2 кореня 6. Ну, так само можете це все розписати. Я вже розписувати не буду, скажу тільки, що це виходить кореня з 3 мінус кореня 2 у квадраті. Ну, і оскільки я тут написав мінус, то нам, взагалі кажучи, по-хорошому треба тут теж вліпити корені. І оце все буде під коренем. Значить, ось цю суму зараз я перепишу ось тут. Кажемо, що перша сума, ну у нас тут корінь і другий степінь нейтралізується, і виходить просто корінь з 3 плюс корінь з 2. В степені х, да, не забуваємо ось цей ось степінь ще сюди записати. Плюс корінь з 3 мінус корінь з 2. В степені х дорівнює 10. Тепер уже більш якийсь адекватний вигляд має це рівняння, але все одно у нас поки що не однакові основи. Питання, як їх можна зробити однаковими. Поставте відео на паузу, подумайте над цим самостійно. Річ у тім, що тут можна зробити ось такий джокер-мув. Сказати, дивіться, у нас тут корінь з 3 мінус корінь з 2, і корінь з 3 плюс корінь з 2. А ми пригадуємо, що є ще така формула скороченого множення, теж дуже корисна, що а плюс b на а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Правда ж? От якби ми могли, наприклад, ось цей вираз домножити
на ось цей, то в нас якраз зникли би корені, і було б все дуже добре. Як це можна зробити? І я пропоную тут домножити обидві частини цього рівняння на корінь з 3 плюс корінь з 2 у степені х. Що це нам дасть? Дивіться, ми множимо ось цей доданок на це число. Виходить у нас корінь з 3 плюс корінь з 2 в степені х, і ми його ще раз помножимо на це число, виходить воно в квадраті вже в нас буде. Ось так. Далі я одразу помножу десятку і перенесу її в ліву частину, значить мінус 10 на ось цей вираз. Корінь з 3 плюс корінь з 2 і в степені х. А ось ці два вирази, вони у нас вже як перемножаться? Це буде у нас корінь з 3 мінус корінь з 2 в степені х. Помножити на корінь з 3 плюс корінь з 2 в степені х. У нас однаковий степінь винесеться за дужки. Ось таким ось чином. І ми скажемо, що ось ці дві величини в добутку нам дають що? Оце. Виходить, це дорівнює кореню з 3 в квадраті мінус кореню з 2 в квадраті. Корінь з 3 в квадраті – це 3. Тут двійка, 3 мінус 2 – це виявляється 1. І виходить, що ось цей доданок повністю скорочується в одиницю. Значить, плюс 1 дорівнює 0. Можемо замінити ось це ось число, наприклад, на t. Тоді вам одразу очевидно стане, що ми маємо тут квадратне рівняння. Квадратні рівняння розв'язуються елементарно. Кажемо, що завієта тут складнувато, тому що сума 10 добуток 1. Ну, якось тут корені важкувато підбираються. Якщо взагалі підбираються, тому давайте за дискримінантом розв'яжемо. Скажемо, що t дорівнює у нас мінус 10 – це плюс 10, плюс-мінус корінь 100 мінус 4. Поділити навпіл. Значить, що таке 100 мінус 4? 100 мінус 4 – це у нас 96. Ну, я думаю, нам ліпше одразу четвірку винести за дужки, да? Тоді в нас тут буде 2. Тут буде 25 просто. Мінус 1 – це 24. Так набагато легше. Поділити навпіл. Скорочуємо все на 2. Тут виходить 5 плюс-мінус. 24 – це 6 на 4, тому я четвірку ще одну винесу. Виходить 2 кореня з 6. І дивіться, як красиво виходить. Значить, t дорівнює ось цьому виразу. А що таке t? А t – це ось ця от штучка. Корінь з 3 плюс корінь з 2 і в степені х. Нам же треба виконати це рівняння відносно х, а не відносно t, правильно? Тому ми скажемо, що корінь з 3 плюс корінь з 2 у степені х дорівнює 5 плюс-мінус 2 кореня 6. А це ж доволі знайомий вираз, правда? Ми його сьогодні вже бачили. Ось він був на початку. Тільки вони були під коренем. І ми ось цю суму розкрили як корінь з 3 плюс корінь з 2 у квадраті. Ну або ж мінус корінь з 2 у квадраті. Тобто, виявляється, оця штучка дорівнює кореню з 3 плюс-мінус кореню з 2 у квадраті. Значить, давайте я розіб'ю це на два випадки, щоб було гарніше все видно. Отже, випадок перший, коли оце діло, тут 2, в степені х дорівнює кореню з 3 плюс кореню з 2 в степені 2. Ну і тут очевидно, що звідси х дорівнює 2. Так, бо в нас однакові основи, прирівнюємо, значить, степені. Другий випадок, якщо ось це діло дорівнює кореню з 3 мінус кореню з 2. І теж у квадраті. Подумайте самостійно, як можна виконати це рівняння, тільки тут у нас плюс має стояти. Поставте на паузу, подумайте самостійно, а потім повертайтеся і дивіться, чи збіглися в нас
наші варіанти. Отже, бачимо, що тут у нас вже основи не однакові. Значить, треба, щоб були однакові. Питання, як це зробити. Ну, схожим чином, як ми це і раніше робили. Давайте звернемо увагу, де це було в нас. Ось тут, да? Ми домножили ось цей вираз на ось цей, щоб отримати в результаті одиницю. Тут ми робимо абсолютно такий же мув. Кажемо, що домножуємо тільки вже на обидві частини, а тільки ось цю частину. На корінь з 3 плюс 2. І ділимо на корінь з 3 плюс 2. Тоді виходить, що ми по факту нічого не змінимо, правда ж? Якщо ми величину поділили на цей вираз, точніше помножили, а потім поділили, або поділили, потім помножили, неважливо, у нас в результаті нічого не змінюється. Але ось ці два вирази перемножуються і знову нам дають корінь з 3 мінус корінь з 2 і обидва доданки в квадраті. Це виходить 3 мінус 1, 3 мінус 2 точніше, тобто 1. Отже, це виходить 1 ділить на корінь з 3 плюс корінь з 2 у квадраті. Ну і звідси вже корінь очевидний. Кажемо, що х дорівнює, бачите, да? Тут однакові основи, тільки одне число якби перевернуте. Значить, просто ось цей степінь має бути від'ємним. Тоді кажемо, що х дорівнює мінус 2. А значить, розв'язок усього рівняння плюс або мінус 2. Тим, хто розібрався, як виконується перша задача, я пропоную виконати ось це рівняння, теж із збірника мерзляка, тільки вже з другого варіанту. А ті, хто не розібрався з першим рівнянням, розбирайтеся і наздоганяйте перших. Бувайте!